Президенті. Президент України Петро Порошенко заявляє, що впродовж кількох місяців будуть надзвичайно приємні новини, це так у лапках, щодо скасування віз із новими країнами. Про це глава держави повідомив у відеокоментарі, розміщеному у Фейсбуку. Давайте подивимося. У мене є приємна новина для багатьох українців, які збираються зараз відвідати Об'єднані Арабські Емірати. Підписаний документ сьогодні про скасування віз для українців, які планують відвідати цю державу. Можу наголосити, що лише минулого року 112 тисяч українців, які посетили Дубай, стояли в чергах, коли вони намагалися отримати візи. На сьогоднішній день більше цього буде не потрібно. І вже в грудні місяці, коли після обміну нотами ця угода вступить в силу, українці можуть вільно подорожувати ще однією надзвичайно важливою і привабливою для нас країною. А цінність українського паспорту продовжує зростати. Цінність українського паспорту, що зростає на міжнародному рівні. От до наступної інформації з-за кордону, що надійшла, давайте перейдемо. Польща запускає процедури, які не дозволяють українцям з антипольськими поглядами в'їжджати на територію України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський. Далі його пряма мова. Ми розуміємо, наскільки важлива для нас Україна з точки зору геополітики, але українці, знаючи про значення своєї країни для нашої безпеки, вважають, що в такому випадку питання, які нас розділяють, зокрема історичні, повинні зайти на другий, третій план. Люди, які демонстративно носять мундири СС Галичина, до Польщі не в'їдуть, сказав він. Дуже широке обговорення має ось ця заява, і давайте долучимо до неї політичного експерта Андрія Міселюка. Пане Андрію, доброго вам вечора. Доброго вечора. Скажіть, ну от такий, знаєте, дві новини, як плюс і мінус. З одного боку, ми безпосередньо маємо заяву українського президента про цінність українського паспорту, про роботу над безвізами до інших країн. А з іншого боку, маємо заяву від польського представника, посадовця, щодо мундирів СС Галичина. З чим ви пов'язуєте ось саме цей крок і цю заяву пана Вітольда Ващиковського? Ну, тут справа, не треба так сильно узагальнювати. Я якраз був в Польщі наприкінці вересня, ну і безпосередньо там спілкувалися на цю тему також. Є дуже велика проблема, оскільки поляки, вони не сприймають такий ренесанс на УНСО, який тут є, і різних українських націоналістичних рухів, при тому, що в Польщі у самих є підйом націоналізму, і це багатьма чому пояснює. Але питання в іншому. Питання тут в тому, що навіть українці, які там будуть одягати українські вишиванки і ідентифікувати себе як українці, їм загрожує фізичне насилля, ось, і різні неприємності. І, наприклад, я ось був в Перемишлі, там були випадки, коли дійсно на українців їм погрожували і тощо. Тому, звичайно, тут, в принципі, навіть констатування, що для тих українців, які б їхали туди, скажімо, з чорно-красними прапорами або формою на ОСУ, це для них самих було б небезпечно. Ну і тут поляки, вони змушені підживлювати свою цю націоналістичну теж ефорію своєрідну, яка йде напрямок. І, звичайно, це теж все складається. Що стосується Еміратів, то тут президент трохи там перебільшив складність отримання візи, оскільки там ніяких особливих проблем не було. Але дійсно тенденція, чому з ним можна погодитися, тенденція приємна, оскільки коло країн, куди треба можна в'їхати лише на підставі наявності українського паспорту і без віз, без сплачування цих візових зборів, це, звичайно, дуже добрий такий симптом, і коло країн розширюється. Ну і, звичайно, хотілося б українцям, я думаю, щоб коло країн розширилось за рахунок тих країн, які такі є більш, скажімо, привабливими, ще більш привабливими, там Канада, Сполучені Штати тощо, але поки що про це не йдеться.
Знаєте, от є такий ну, от своєрідний, не те, щоб удар у відповідь, інформаційного, все ж таки сенсу, такий своєрідний удар, ну, візьмемо у лапки це слово. Директор Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович заявив, що Польща зі свого боку гальмує вирішення проблеми взаємної легалізації пам'ятників. Так він прокоментував слова польського сенатора-історика Яна Жарина, який звинуватив Україну у варварській поведінці щодо питань історичної пам'яті. За словами В'ятровича, жодних підстав для таких звинувачень немає. Ну, ми маємо все ж таки, ну, бачити, чи є тут робота чиясь третьої сили, чи то проросійської сили, чи то іншої сили, у тому, щоб наші стосунки із поляками погіршувалися. Кому це може бути вигідно? Робота з отримання цих цвинтарів, про що казав дійсно польський сенатор, він казав, що українці не доглядають за могилами поляків, які загинули під час Першої світової війни, під час подій на Західній Україні, на Волині, які він назвав, як це в Польщі прийнято, геноцидом, тощо. Я думаю, що це якраз, в принципі, привід для того, щоб створити спільну робочу групу, куди війдуться і польські, і українські спеціалісти, для того, щоб провести інспекцію таких об'єктів і з'ясувати, чи дійсно українці за ними не доглядають так на належному рівні. І потім таку ж інспекцію треба провести в Польщі, щоб з'ясувати, як з українськими, ну, з могилами українців в Польщі справи обстоять. І тільки після того можна казати, що дійсно Україна робота ведеться чи не ведеться. А якщо казати в більш глобальному аспекті, який буде торкнулися, чи це робота третьої сторони, звичайно, Росія, скажімо так, потирає руки, і не тільки вона намагається якомога більше вбити клін між Україною та Польщею, які є природними союзниками у протистоянні гібридної агресії. І, до речі, наш інститут якраз у березні проводив стол, тема так і формулювалася: Україна і Польща – природні союзники у протистоянні гібридної агресії. Тоді ми це розглядали і казали, що інформаційна якраз оце підживлення цього конфлікту, який був на Волині під час 30-х роках минулого, 30-40-х роках минулого року, і от намагання якомога більше роз'ятрити ці болісні проблеми в двосторонніх відносинах, це такі коронна зброя Росії, до якої вона постійно звертається і буде надалі звертатися. Красно дякуємо Андрію Міселюку за те, що він долучився до нашого живого ефіру і висловився з приводу ось таких міжнародних стосунків Польщі та України. Thank you.